Змінимо країну разом. Даний проект втілюють у життя 4 області – Івано-Франківська, Львівська, Донецька та Луганська. Наприкінці минулого року був підписаний відповідний меморандум між Прикарпаттям та Донецькою областями. Вода, розповідають, нині в основному відбувається культурно-мистецький обмін. Налагоджена система приїзду на Прикарпаття дітей із Донеччини. Попри це, чиновники наголошують на наступній співпраці в юридичній площі. Відтак наводять вдалий приклад співробітництва Львівщини і з мешканцями Луганської області. В цьому контексті наразі реалізується понад 1000 різноманітних проєктів. До речі, саме ці дві області і започаткували проєкт «Змінимо країну разом». По статистиці, від 80 до 90% населення Донецької і Луганської областей не виїжджали не то, що за межі країни, не за межі своєї області, не виїжджали. От. І ми мали вже в січні в рамках цієї угоди зустріч 70 дітей. Було враження, яке називали представники Донецької області, про те, що коли батьки телефонували до цих дітей, які приїхали в нашу область, то діти не могли натішитись, не могли переказати свої враження батькам і не могли повірити, що це теж їхня країна. Розумієте? І саме це воно має нас всіх надихнути на те, щоб ми ставали ще більш відкритою області і дійсно шивали країну. Теж був такий факт названий, що ці люди живуть в постійному страху. І фактично ці діти, які поверталися від нашої області, проїжджали автобусом до Львова, тому що транспорт був з Львова в них, а поїзд. Зупинилися чисто випадково неподалеку від Яворівського полігону. Ну, десь якийсь там просто була розмова. І почули вибухи від Яворівського полігону. От, каже, керівники, організатори цієї групи навіть не побачили, де ділася вся ця група, і вони від першого вибуху всі були під автобусом. Розумієте, це наголошує нам на те, ну, я дуже перейнявся цією проблемою, дуже-дуже. І ми маємо всі, кожен на кожному своїй роботі, налагодити, зокрема, в першу чергу з Донецькою областю, тісні зв'язки.